Друзі, вітаємо вас на каналі Бомбарбіє ТВ. Сьогодні будемо розмовляти про подорожі до Болгарії автобусом. Я ще пам'ятаю, з 90-х років це були найпопулярніші напрямки. Це був найпопулярніший напрямок серед наших туристів, тому що не пам'ятаю, що були якісь там чартерні рейси в 91-му-2 роках. І всі подорожували до Болгарії автобусом. Так, то якщо ти десь там їдеш з далеченька, типу Харків або Луганськ, Донецьк, то можливо дві ночі в дорозі з Києва та з західних регіонів України це було лише одна ніч в дорозі. Отже, чому Болгарія зараз, чому ми про неї будемо говорити? Тому що останні роки, на жаль, ми не можемо подорожувати якісно літаками. Або це за дорого, або це незручно. Тож наші партнери повернулися до такої практики, як автобусні тури, не лише до Болгарії, до інших країн світу, Європи. Також будемо про це розповідати, про інші курорти, але сьогодні про Болгарію. Отже, наразі зі мною моя колега Вікторія Овсенко. Віка, вітаю. Компанія, доброго дня. Компанія, куди їду. І зараз Віка нам розповість про зручності і про маршрути автобусних рейсів з міст України до курортів Болгарії. Віка, прошу. Рада вітати всіх в цій студії і всіх, хто нас буде дивитися у запису та на каналі YouTube. Я сьогодні представляю нашу агенцію «Куда їду». Ми знаходимося в місті Переяслав, але працюємо з усіма туристами дистанційно, як в Україні, так і за кордоном. Відрізняємося від інших агенцій тим, що організовуємо тури для туристів, як для рідної мами. Це правда, все з любов'ю. Забезпечуємо підтримку 24/7, це без перебільшення. І робимо все для того, щоб туристи залишилися задоволені своєю подорожю. Чому вирішили сьогодні приділити увагу саме Болгарії? Тому що в цій країні є певні переваги. По-перше, їхати до Болгарії на автобусі не так далеко, як до інших курортів. Так, це не проста дорога. Я сама особисто відвідала Болгарію і не один раз, і саме на автобусі, тому знаю на власному досвіді, як це все відбувається, і можу поділитися з вами лайфхаками, якщо вам буде це цікаво. Їхати приблизно від 24 до 29 годин, в залежності від часу проходження кордону. У нас по Болгарії є два маршрути, я вам зараз покажу наглядно. Ми можемо їхати через Чернівці та через Одесу. Між цими маршрутами час в дорозі десь відрізняється в плюс-мінус 2-3 години різниця. Тобто через Одесу ближче, через Чернівці трохи далі. Як ви можете бачити, на маршруті ми прослідуємо великі міста, де туристи можуть підсідати і їхати безпосередньо до курорта. Наші партнери роблять маршрут до міста Несебр. Дивите, що ми прослідуємо такі великі міста, як Біла Церква, Одеса. І там далі вже слідуємо по маршруту, по курортам Варна, Обзор, Святий Влас, Сонячний берег та кінцева точка є Несебр. Як правило, до складу пакетного тура ми включаємо трансфер. Трансфер мається на увазі, що автобус привозить туристів безпосередньо на курорт, а уже потім ми організовуємо для них трансфер безпосередньо до готеля. Ми можемо включати трансфер у вартість пакетного тура, або туристи можуть його замовити собі на місці. На цьому слайді ми можемо наглядно бачити вартість трансфера, залежно від того, який вид транспорту ми замовляємо. Машина там до 3 осіб, мінівен 4-7 осіб та мікроавтобус від 8 до 18 осіб. Тобто як туристам зручно, так ми для них і організуємо. Ну, як правило, всі
хочуть, щоб все з України було для них куплено, організовано, щоб уже на місці безпосередньо ніяких зайвих рухів туристи не робили. От. Чому автобусом їхати зручно? І для кого це зручно? Це зручно для, до речі, зараз ми транслюємо наш маршрут, як автобус прослідує по території яких країн, а від України безпосередньо до курорта, до Болгарії. Далі, що хотілося сказати про саме зручність автобусних турів, це для тих людей, які не готові до цих пересадок, до трансферів до аеропорту, щоб не хвилюватися про те, що можна запізнитися на літак. От їм спокійно. Сіли в Києві там чи у містах по маршруту слідування і приїхали на курорт без ніяких додаткових рухів. Це зручно для туристів з дітьми, от для людей, можливо, трохи старшого віку, хто ще такий активний, такий живчик і готовий подорожувати, і який, повторюсь, не розуміє, боїться і хвилюється за те, що кудись не встигнуть. А так зручно тут. Ми їх забираємо і сюди ми їх привозимо. Від дверей до дверей, да. Так, від дверей до дверей, все вірно. Стосовно опцій, які в нас є в автобусах. Автобуси у нас зручні та комфортабельні. Ми працюємо виключно з перевізниками, перевіреними уже не один рік. Які додаткові опції є для туристів. Виходи USB, але я завжди рекомендую мати павербенки заряджені, тому що можуть бути виходи USB біля кожного крісла, можуть бути там десь біля водія, і всім, як завжди, треба зарядитися, і не вистачає, тому свої павербенки однозначно треба мати. Всім туристам на маршруті ми роздаємо рюкзаки, там вода для діток, розмальовки та олівці, щоб їхня дорога до моря стала трохи веселішою. От, по кріслам в автобусі крісла розкладаються як назад, так і в сторони, да, що збільшує місце там для ніг і є максимально комфортним при такому тривалому все-таки переїзді. А по багажу. Ми, звичайно, прописуємо норми багажу от, на кожного пасажира, от. Але все-таки, якщо там не вистачає комусь, то можна докупити багаж. На цьому слайді ми наглядно показуємо, які у нас норми провозу багажу і вартість одиниці додаткового багажу. Ну, це складає порядка 1500 гривень одна одиниця багажу. Ну, від 1000 до 1500, додатковий багаж в один бік – 1000. А ще хотіла звернути увагу на розсадку пасажирів, туристів безпосередньо в автобусі. Як проводиться розсадка пасажирів в автобусі? При бронюванні туристи можуть собі заздалегідь купити більш комфортніші місця в автобусі. Більш комфортнішими місцями ми вважаємо так само, як і перевізник, ряди з 2 по 11. Відповідно, 2-3 ряд – 400 гривень за одне місце в один бік. 4-6 ряд – 300 гривень місце в один бік. І з 7 по 11 ряд – 200 гривень місце в один бік. Для чого це потрібно? Тому що люди, уже купуючи тур і обираючи собі місце в автобусі, гарантовано знатимуть, де вони будуть сидіти. Це робиться для того, щоб вони були впевнені абсолютно в усіх позиціях по пакетному туру, тому що коли не купуєш місце заздалегідь, туроператор уже робить розсадку по факту після того, як підтвердять ці заявки, підтвердять усі заздалегідь куплені місця, і вже по залишковому принципу людям попадає, як правило, друга половина автобуса. Ну, це самі знаємо, особливо останній ряд, не завжди місця розкладаються в тій самій мірі, в якій розкладаються вони по салону автобуса. Ну, це ваш комфорт, і доплата, як ми бачимо, складає від 200 до 400 гривень за одне місце. Якщо для вас комфорт на першому місці, то, в принципі, доплата не така велика в порівнянні із
вартістю. Я хотів би тебе повернути до багажу, тому що ти сказала, що про додаткове ти розповіла, але який стандарт для багажу безкоштовно, скільки можна ввести? Значить, в автобус, безпосередньо в салон автобуса, перевізник дозволяє брати ручну поклажу, але це норми не ручної поклажі в літаку. Це м'яка сумка, яка може бути розміщена на багажній полиці у автобусі, безпосередньо над місцями пасажирів. Тобто всі в автобусах їздили, всі знають, що туди маленький чемодан розміра XL, ти туди не покладеш ніяк. От. Тобто м'яка сумка, ну, як рюкзак ми привикли з собою брати, добре. Це можна в автобус з собою брати, як ручну поклажу. Ну і стандартна валіза, яку ми з собою беремо на море, одна одиниця багажу на особу. Десь 20 кілограмів. Вони, в принципі, вагу нам не прописують, але що ми беремо з собою на море? Добре, велика валіза, давай так. Да, велика валіза, тому... Якщо ви розумієте, що у вас речей занадто багато, я говорила вже про додатковий багаж, але це треба безпосередньо робити при бронюванні, тому що при посадці вартість додаткової одиниці багажу вже буде інша. Зрозуміло. Тобто на 500 гривень вже буде дорожче. Далі рухаємось. Рухаємося далі. Трансфери ми проговорили. Ще хотіла проговорити про безпосередньо про наші чартерні рейси. Повторюсь, що всі автобуси по території України, наголошую, забезпечені Wi-Fi. Ну, який вже той Wi-Fi, це вже інше питання, але, в принципі, написати там додому, там, що ми їдемо в порядку, я думаю, цього достатньо. Зарядка для гаджетів з собою мати свою, при тому, що є зарядні, ну, не зарядні пристрої, а USB-виходи. А ще про такий важливий момент, про туалет в автобусі. В автобусі функціонує зазвичай біотуалет. Відкривається водіями, ну, у разі екстрених випадків. Чому? Тому що по маршруту кожні 3-4 години автобус робить санітарні зупинки на заправочних станціях, де пасажири все-таки можуть сходити в туалет, купити собі воду, розім'ятися, і це кожні 3-4 години. В принципі, цього достатньо, перевірено на власному досвіді. Всі все встигають. Просто в дорозі по маршруту, якщо стається якась екстрена ситуація, тільки в тому випадку водії можуть відкривати туалет. Так, про послуги на рейсі сказала, вибір пріоритетних рядів сказала, додатковий багаж сказала. На слайді ви бачите Pets Friendly, я не акцентую на цьому увагу. В принципі, навіщо знущатися над твариною, тягнути її на море в автобусі, якщо її можна залишити вдома. Тому що є рейси, на яких допускається тварини на рейс. Так, ще хотіла... Трансфери сказали ми. Так, да. 8 рекомендовані готелі. Може подивимось відеоогляд. Ти не його шукаєш, не відеоогляд автобусу, може? Про автобус ми так багато всього розказали. В нас є від партнерів відеоролик коротенький, який ми вам зараз презентуємо, і ви можете наочно переконатися, в якому ж автобусі ви можете подорожувати до Болгарії. Добре. Всім привіт! А сьогодні ми робимо огляд автобусу, який прямує з України до Болгарії. Як і на всіх наших рейсах, супроводжуючі роздають рюкзачки та водичку кожному пасажиру. А для наших маленьких пасажирів роздають розмальовки та олівці. Протягом маршруту в автобусі працює біотуалет, який знаходиться на других дверях. Також в автобусі є USB-роз'єми для зарядки телефонів та Wi-Fi, який працює на території України. Автобус обладнано зручними комфортабельними кріслами, які можна розкласти не тільки назад,
а також і розсунути між собою. Так, добре, дякую нашому режисеру, що допомагає нам вам зробити так, більш інформативною нашу презентацію. Угу. Так що я вам хочу сказати про те, що подорожувати автобусом не так страшно. В залежності від того, як ви себе налаштуєте на подорож, як ви підготуєтесь до подорожі, якщо ви з собою візьмете подушку, невеликий плед, якщо у вас буде на гаджеті закачаний фільм. Тобто ви собі уявляєте себе в подорожі і робите все для того, щоб ця подорож, тому що все-таки більше доби їхати, щоб цей час пройшов для вас максимально комфортно та непомітно. Добре. Так, і в цьому ефірі ще зробимо, які регіони ви... Наступному, так? Добре, дякую. Отже, друзі, дивіться, зараз ми будемо робити ще один запис, який буде цікавий для мамочок та діточок. Це буде огляд курортів Болгарії та безпосередньо готелів. Дякуємо, що були з нами. Звертайтеся до компанії туристичної агенції «Куда їду» в Переяславі. Та також ви можете пані Вікторію знайти і в Києві. До зустрічі. Бам-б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 ам